понад 65 років. Акціонерне товариство «Житомиргаз» забезпечує безперебійне та безаварійне газопостачання 365 тисячам споживачів Житомирщини. Історія «Житомиргазу» тісно пов'язана з будівництвом магістрального газопроводу «Дашава-Київ». Розподільчі мережі у місті та області були збудовані всередині 50-х років минулого століття. Але за кожним розвитком підприємства стоять люди, які все життя присвятили себе газовій справі. Віктор Кирилюк віддав майже 40 років свого життя роботі у Житомиргазі. Місто Бердичів було першим містом Житомирської області, яке було газифіковане природним газом. І я дуже радий, що я приймав участь в створенні газового господарства міста та району. Для Анатолія Савіцького Житомиргаз – єдине місце роботи. Я працюю в Житомиргазі майже 50 років. За цей період зварив тисячі стиків та десятки, а то й сотні кілометрів газопроводів. Я пишаюсь, що я працюю тут. Катерина Заруцька прийшла в Житомиргаз одразу після університету. Я дійсно рада, що я стільки років працюю в Житомиргазі. Мене оточує відповідальна молодь, яка з гідністю продовжує справу мого життя. Сьогодні Житомиргаз – це майже 2000 працівників у 22 дільницях по області. Слюсарі, монтажники, зварювальники, контролери, диспетчери, проєктанти, інженери, метрологи, водії, фінансисти. За 65 років із газконтори ми перетворилися у сучасну, клієнтоорієнтовану регіональну газову компанію «Житомиргаз». Ми не стоїмо на місці, а рухаємось у ногу із часом. Змінюємо обладнання та прилади, оновлюємо автопарк, впроваджуємо новітні технології, створюємо онлайн-сервіси, тестуємо водень в газотранспортній системі, шукаємо витоки газу автодіагностичною лабораторією. Вітаємо зі святом!